випадіння волосся – одна з найпоширеніших проблем для опитаних українок. Я помічала волосся повсюди – на подушці, у ванні. Так. Особливо восени. Я уникала торкатися волосся. Рішення є. Ельсев сила аргініну від Лореал Париж з потрійним комплексом зміцнення. Аргінін живить волосяну цибулину. Волосся зміцнене від самих коренів по всій довжині. Регулярно користуюся шампунем сила аргініну. Волосся стало міцнішим. Дивіться, можна провести рукою, і волосся немає. Воно ніби сповнене сили і менше випадає. Ельсев сила аргініну від Лореаль Париж. 90% опитаних українок підтвердили, волосся росте сильнішим і менше випадає. Адже ви цього варті.